Використати дитячу гру для науки. Такою метою керувалися працівники Лондонського музею науки під час підготовки спеціального проекту, у центрі якого поглиблене дослідження людського мозку. Однією з важливих функцій мозку є здатність утримувати інформацію та формулювати автоматичні відповіді. Це і є так звана робоча пам'ять. Утримування інформації в мозку та маніпулювання нею в режимі онлайн. Це дуже важливо, оскільки впливає на навчальні здібності і взагалі на спроможність утримувати в голові будь-які знання. Так само, як здатність зосереджуватись і не відволікатися на сторонні фактори. Саме цього і навчають наші ігри – утримувати увагу протягом тривалого часу. Своє останнє дослідження вчені присвятили тому, що відбувається у мозку дитини, яка навчається читати, і дійшли висновку, який метод навчання читання є кращим – по складах чи так званий метод глобального читання, тобто цілим словом. У дітей, які вчаться читати по складах, працює ліва півкуля, що є ефективнішим для читання. І навпаки, діти, які намагаються прочитати одразу ціле слово, використовують праву півкулю, що є значно менш ефективним, аби проаналізувати прочитане. За словами вчених, сканування мозку підтверджує теорію, яку вони захищали протягом багатьох років, про перевагу складового методу перед так званим методом глобального читання. Попри це, у Франції фахівці часто рекомендують змішаний метод відповідно до профілю навчання.